розпочались урочистості виконанням гімну України і батьківських настанов представників влади. Я глибоко переконаний в тому, що сьогодні надважлива подія не лише в житті тих перших 20 наших з вами співгромадян, хто отримує вже паспорти нового зразку, пластикові, надсучасні, європейські, але й це дуже важлива подія і в житті всієї нашої області. Тому що ми дуже багато говоримо про євроінтеграцію, про наш шлях до Європи. У перший день вручення ID-карток в Житомирі їх отримали тільки 16-літні громадяни, а загалом заявок в області прийняли вже понад 800. Проведення реформ в Україні є невідворотним процесом державотворення. Створення національної системи ідентифікації на основі єдиного державного демографічного реєстру – це один з найважливіших напрямків реформування. Хай вам щастить, будьте успішні в майбутньому. Ви дійсно майбутнє нашої країни. Ми на вас надіємось. Всього вам доброго. Добрий, як кажуть, путь з вашими з новими документами і паспортами. Лише 16-літні особи, яким виготовляють паспорт вперше, можуть отримати ID-картку. До того ж, безкоштовно, через 10 днів після подачі документів. Всі інші громадяни таку можливість матимуть після ухвалення відповідного законопроекту. Трохи зараз хвилююся. Ну, це ж я громадянин України, потрібно отримувати новий паспорт. І ми рухаємося в Європу, нам потрібні європейські, європейські цінності мати, ми повинні мати європейські технології. Нам буде легше в подальшому житті, так як не буде стільки возні, як наших батьків з цими різними довідками, документами. Я сподіваюся, що це нам допоможе. Я дуже радий, що я один з перших, хто отримав цей паспорт. Ну, по-перше, для того, щоб зробити цей паспорт, не потрібно було так багато мороки, як для старого паспорту. Це по-перше. По-друге, це безвізовий режим і цей паспорт, він дає набагато більше переваг і мені це подобається. Я пишаюся своєю країною, що ми вийшли, можливо, на новий рівень, тому що ці біометричні картки, вони допоможуть нашому житті. Пластикова картка містить чіп носій даних, електронного підпису та місця прописки. В перспективі у чіп можна буде вносити різну інформацію. На документі 18 елементів захисту. Фахівці наголосили, що підробити такий паспорт неможливо. Дійсний він протягом 10 років. А ще загалом зміна паспорта не буде обов'язковою, але можливою для всіх охочих громадян. Додамо, такий паспорт сьогодні можна вже оформити в Богунському, Корольовському районних відділах міста Житомира та ще 7 районних підрозділах міграційної служби області. В інших підрозділах відповідне обладнання для оформлення паспорта громадянина України у вигляді ID-картки буде встановлено до кінця цього року.